Ендоскопічна стійка, плазмовий стерилізатор, операційні лампи та столи. Чернівецька лікарня швидкої медичної допомоги отримала сучасне хірургічне обладнання. У 2023 році в Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги провели понад 700 операцій. Майже половину з них зробили сучасним малоінвазивним методом хірургії – лапароскопією. За допомогою камери є маніпулятори і порти, які вводяться в черевну порожнину людини, і туди заводяться інструменти. І завдяки цим інструментам проводиться лапароскопічна операція. Якщо людина після відкритої операції, больовий поріг дуже високий, і вона приходить якби вже до нормального стану десь за місяць, то тут вже через тиждень. Для проведення таких операцій хірургічні відділення облаштували кількома ендоскопічними стійками. У рамках транскордонного проєкту «Підвищення готовності до надзвичайних ситуацій медичних закладів Чернівецької області та Сучавського повіту» лікарня швидкої медичної допомоги у Чернівцях отримала ще одну сучаснішу стійку вартістю 5 мільйонів гривень. У нас були старі стійки, на даний момент вони потребували вже більш сучасного підходу до цього, а саме це HD якість цих HD і Full HD якість цих лапароскопічних стоїк. За моєю спиною лікарі видаляють хворі жовчний міхур. Операцію проводять за допомогою лапароскопічної стійки, яка дозволяє краще побачити внутрішні органи пацієнтки. У рамках транскордонного проєкту Чернівецька лікарня швидкої медичної допомоги отримала також 5 операційних ламп та 5 операційних столів, а ще плазмовий стерилізатор. Це забезпечує стерилізацію лапароскопічного інструмента і прискорює нам, дає можливість зробити більше операцій в один день за рахунок цього стерилізатора. І дуже безпечно для пацієнтів, тому що в світі росте показник гепатитів С, Б і Е. Ми при допомозі цього стерилізатора ми можемо спокійно боротися з цим і забезпечити безпечну операцію в наших умовах. Скільки раніше у вас ця стерилізація займала часу? Раніше ми стерилізація займала порядка 3 годин для того, щоб нам було помитись десь, спустити в центральне стерилізаційне. Зараз ми це робимо за 45 хвилин. Медичне обладнання є важливим для хірургічних втручань, які у Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги роблять щодня. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.